что, куда идем? Там аккуратно, там с козырька грунт падает. Нагинаємося. Так. Аккуратно тут змінилась конфігурація. Так. Так. Вау! Вот так и да. Ничего себе. Ничего себе. Так, все дверки тесані. Все, там уже порог каменный. Это уже ровный проем. Проем такой. Причем вот підійде зріст. Для масштаба. Для масштаба. Ну, 1.70 м. Вот такие себе. Позавчора дуже цікаві речі розповідали, казали, а це що таке? Ну, от порог какой-то, балка дерев'яна, ага. Дверного проєму, і от уже вимостка. Ну, і, во всяком случае, несколько плит этих. Неймовірно, це все. Склад цієї будови – це просто щось, як от перше, що кажуть проєктанти, кажуть, ці реставратори, кажуть, що кубики, кубики, все як з кубиків. І прийнято якесь рішення, що, ну, от на який період його реставрувати, на який конкретно. Тут не зробиш на якийсь конкретний період, тому що все… Да-да, боже, от пристроєна одна кабіна. Прибудови. Не в перев'язку. Прибудови, не в перев'язку. Що сам палац, причому сам палац не має перев'язки з південною стіною. Зовсім. Рома це все туди виніс. За угол. Тобто, щоб зрозуміло було тут на відео. Не побачите, але щоб було зрозуміло, що ми стоїмо зараз на земляній, на земляному насипу під протилежною стіною від цих дверей. І отут ми бачимо висота, певно, що близько... 3,5 стандарт. Отут 3,5, а тут... Хіба 3,5? Ні, от там, от там. От там, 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 де розчищено. А не вище. Але ми стоїмо на насипу, який сягає біля цієї стіни, десь до її половини висоти. От, схил такий. Шлях такий до нас, де така доріжка протоптана. От. Пропорції приміщень, абсолютно. Величезне оце склепіння таке. А... Там ті двері, які ми бачили, 1.70 м не вище.
А це стандартний проєм. От там на стінах, там зверху, в розрушених частинах воно є. Просто думали, що тут інший буде. Тут же зверху отвір під навес металевий. І думали, що це верхній навес, а далі буде нижній. І тому такий проєм буде величезний. А ні.